І всім привіт! Привіт-привіт всім! Такий у мене кульочок Zero Waste із переробленого матеріалу, по-моєму. Коротше, накупила мебель, шучу. Це анекдот є такий, типа в домі ні капельки алкоголю, а вона меблі купує. Так ото і я. Але у мене алкоголь є в домі. Просто нема з ким пити. Купила масло. Маселко. Маленьке, бо мені багато не потрібно. Купила на завтра подарунки всім. В першу чергу собі. Ось таку шоколадку. Delicate Dark. І з карамелю. Всього 4 злоти. Якби така шоколадка. І купила всім там. Повар, потім двоє дівчат на барі, потім на змиваку, на митті посуди дівчина і ще один товариш мій. Там працівник Золота Ренчка. Коротше, ось так. А це купила власникам кав'ярні, якби там не було, щоб там не було. Ну, я хочеться мені дарувати людям, бо це свято, всі друг другу щось дарують. І мені незручно нічого не дарити. В тим року я подарила власникам, там жінка і її син, власники кав'ярні, де я працюю. Свої картини. Ну, в цьому році я вирішила щось купити. Купила оце в магазині. Такі рахат-лукуми турецькі. Непогані. Маю надію, що вони завтра будуть, я їм віддам. Ну і всім по шоколадці. І собі в тому числі. Бо я завжди собі так стараю, ну якби не купляю, комусь куплю, а сама навіть не знаю, який там смак. А шоколадка цікава, з солоною карамеллю. Бо я таки люблю солону карамель. Потім купила ще ось такі слівки сушені. Слівка з песткою, з косточкою. Сушені. Суска. Схлонська. Ні. Сехлонська. Потім, так, потім купила новий черпак собі, бо вже такий старий черпак, що треба викинути, і купила такого із матеріалу, щоб не шкрябати мультиварку, такий черпачок. Потім дві тарілки такі глибокі, вони такі для супа можна. Потім дві такі піалки, вони хіба для мороженого, але то бумажка з конфет, з цукерки, конфети. Але я хочу салат в таких піалках робити. Потім отакий салат. Купила сир такий, цікавий якийсь. Потім такий кисіль. Захотілося мені купити дві пачечки такої риби, там по 100 грам, пан лосось, це смачна. Потім суп грибний, хліб такий з зернами, і батон, і креветки. Ось так от. Це все на 200 злотих. Ну, якби вийшло... Що це трохи подарунки завісили і посуда. Бо нема ні тарілок, нічого. Ще хочу купити колись плиту і кастрюлі. Ну, там пару кастрюлек, щоб можна було і сковорідку, ясно. Ще електричну плиту. Ну, може, ото одну комфорку таку на одне місце. Щоб можна було ще смажити, а не тільки в тій
пекарнику, бо в пекарнику не дуже добре смажити. У мене тут місця особенто нема, тому якби так, щось треба маленьке. Все так користуюсь, міняю місцями, якби таке щось. Кухні нема, але місце є, де готуватися. Мені квартира дуже подобається, бо якби за таку ціну. А, ще ось такі паштетики, якби пастели, намазки, вони дуже смачні, мені подобаються. Сушені помідори, потім зі щепіркою, з цибулькою, потім з авокадо. Вони дешеві, злотий, до 2 злотих. Авокадо і лімонка. Потім яйце і паста яєчна з лисичками, з курками, курки по-польську. Це так нахватало, бо вони такі прикольні. Ну, якби ось так от.